Підприємці Свалявщини на чолі з представником партії «Слуга народу» Едгаром Токарем завітали до Свалявської ЦРЛ, аби передати такий необхідний і вкрай важливий подарунок – апарат штучної вентиляції легень. Ми бізнес соціально відповідальний, з активною громадською позицією, тому і об'єднались зараз для того, щоб допомогти закупити апарат штучної вентиляції легенів для Свалявської лікарні. На наше прохання відгукнулися підприємці і закупили дуже важливий зараз апарат. Вони неодноразово відгукуються і неодноразово зверталися. Коли ми звертаємося про допомогу, допомагають лікарні. Справжніми меценатами. Як стало відомо, апарат вартістю 450 тисяч гривень замовили ще у березні, але для його транспортування з Китаю був необхідний час. І ось нарешті цей день настав. Мені дуже приємно, що в нашій команді є такі небайдужі підприємці, які не критикують, не чекають, а діють. І чим можуть, що в їхніх силах, допомагають мешканцям. І я думаю, що цей апарат ШВЛ допоможе лікарям врятувати не одне життя. Дуже приємно, що у нас є така можливість зібратися і допомогти нашій лікарні. Я думаю, це не остання допомога, тому що на війні, як на війні, треба боротися і пандемія буде поборена. За словами директора КНП «Свалявська ЦРЛ», це перший новий апарат ШВЛ у лікарні. Окрім нього, є ще три, але їхній термін експлуатації давно вичерпаний. Вже найближчим часом, за словами підприємців, планують придбати для лікарні ще одне унікальне обладнання – автоматичний аналізатор газів крові. Цей апарат дозволить оцінити якість та процес лікування і своєчасно попередити розвиток ускладнень, спричинених коронавірусом.